Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Велич особистості» і наш сьогоднішній ефір про українського публіциста, історика, філософа, економіста, літературознавця та фольклориста Михайла Драгоманова. Великий полтавець європейського складу, так його називали. Про його неоднозначну роль у розбудові української державності вивчаємо разом з Іриною Фаріон, мовознавцем, доктором філологічних наук. Пані Ірино, вітаю вас. Вітаю. Михайло Драгоманов народився 18 вересня 1841 року у місті Гадяч, що на Полтавщині. Батько Петро Драгоманов відзначився прогресивними радикальними поглядами. Сестра Ольга, знана як Олена Пчілка, відома письменниця і мати Лесі Українки. Михайло, закінчивши історико-філологічний факультет Київського університету Святого Володимира, з часом стає професором історії, веде резонансну публіцистичну діяльність, видає безліч наукових праць з історії, педагогіки, фольклору, очолює Київську громаду. Визначальним залишається вплив Драгоманова на український радикальний рух у Галичині. Для українського філософа поганий той радикал на Україні, який не став свідомим українцем. А тому Драгоманов формує теоретичні засади радикального руху. Відомому вченому та публіцисту довелося творити саме в той період, коли титанічна революційна діяльність одного генія України Шевченка Тараса вже закінчилася, а другого Франка Івана ще тільки-но розпочалася. Так, ви його класно вписали між двома геніями. Чому ж полягала філософія його політичних поглядів? Філософія його політичних поглядів, пані Наталю, полягала в тому, що він потрапив у пастку часу. Не просто мені говорити про Драгоманова. Тому що зазвичай мене цікавлять ті постаті, які є локомотивами часу, ті, які рвуть стереотипи, ті, які йдуть всупереч моді. А він плив за модою, він плив за часом і, чесно кажучи, відійшов в той світ з повним внутрішнім фіаско. У нас так зараз багато говорять про інтеграцію в Європу, але він по собі залишив одні знакові слова для наших так званих європейців. Я дозволю собі зацитувати, щоб нічого не пропустити. Він опинився якийсь час на еміграції, ми зараз з'ясуємо, чому він опинився на еміграції. Але він якось сказав, що ніяк роботи не можу знайти в цій Європі, не можу знайти цитати. Ніхто мене на роботу не бере. Він начебто усе своє життя віддав європеїзації України, так? Але чому жоден уряд не запропонував йому в Європі гідного місця? Про що це свідчить? Не треба шукати манни небесної де-інде, бо сила твоєї держави, сила твоєї нації зовсім не по Європах, а в тебе самому. А тому... в мене є цитата з цього приводу. Так. Стоячи ногами і серцями на нашій Україні, ми будемо держати свої голови в Європі, а руками обнімати по меншій мірі всю Слов'янщину. І лише тоді, коли ми покажемо свою силу хоч на частині своєї землі, зверне на нас увагу Європа. Цікавий вислів. Так, це цікавий вислів, але він настільки еклектичний і суперечливий сам Драгоманов, що не знаєш, коли йому вірити. З одного боку, він бере псевдоукраїнець, так само, як і його небога українка, але його небога українка Леся Петрівна Косич бере це псевдо, тому що їй це псевдо дає Олена Пчілка. А Олена Пчілка – це рідна сестра Михайла Драгоманова, яка мала діаметрально протилежні суспільно-політичні погляди до свого рідного брата. З іншого боку, цей чоловік, який категорично заперечує націоналізм і визнає винятково космополітизм і ліберальну систему цінностей, знаходячи майданчик для втілення своїх ідеалів, який називається Галичина. Та хто він насправді? Українофіл чи русофоб? От, власне, хто ж він насправді? Мені здається, що найкраще про нього сказав свого часу Грінченко. І не тільки Грінченко, а геніальний український мовознавець Павло Житецький, який разом із Драгомановим належав до старої громади у Києві, але стара громада в Києві дистанціювалася від Драгоманова після того, коли він потрапив у пастку космополітично-ліберальних ідей. Для старої київської громади це був шок, тому що стара київська громада вважала, що Україна буде собою тільки тоді, якщо вона розвиватиметься на національних засадах. Натомість Драгоманов вважав, що найголовніше – це соціальний захист, і найголовніше – це спільно із російським народом
смішно нам зараз про це говорити, звільнятися від соціально-економічного рабства. Звичайно, що представники київської громади такого подарувати йому не могли, тому насмішливо про це висловився Павло Житецький, який казав, що Драгоманов є ніким іншим, як яскравим дуалістом, що в одній кишені носять писання батька Тараса, а в другій – Маркса. І це привело в кінці до трьох урядових актів – заборони Київського телеграфа, закриття Київського відділу географічного товариства і указу 18 травня 1876 року. Основна теза взаємин Драгоманова із Російською імперією вкладається у його улюблену метафору, пані Наталю, від якої мене, чесно кажучи, всередині аж тріпає. Не дражнити дракона. Не треба дратувати Російської імперії. Треба знаходити порозуміння з нею. І зараз ми ввійшли в такий час, коли ми спільно, український трудящий люд, себто потім пролетаріат, і російський трудящий люд, потім пролетаріат, будуть здобувати свободу. Вибачте, без збереження своєї самодостатності нікому з тих народів свобода не потрібна. Тому оце не дражнити дракона викликало абсолютне несприйняття в українських середовищах. Але оскільки Драгоманов казав, що українці мають входити до Російської імперії на засадах федералізму, то це вже не сприймала Російська імперія. І таким чином той Драгоманов опинився роздертий між російським типовим імперським шовінізмом і українським націоналізмом, який народжувався в особі в першу чергу старих громадівців, а потім братства тарасівців, про що ми говорили, зокрема в персоні Бориса Грінченка та інших. В цьому, власне, і полягала його драма? В цьому полягала його драма, і в цьому, пані Наталю, полягала його якась дивовижна впертість. Тобто, можна було потрапити... Дивлячись на те, що він тік за модою, як ви сказали на початку програми. За життям, за течією, своє рідне життя. За течією, і крім того, він як викладач Київського університету, а закінчив він історико-філологічний відділ, спеціалізувався він із середньовічної історії, зокрема римської історії. Йому ніхто не забере його потужнього інтелектуалізму, але, вибачте, його потужний інтелектуалізм дуже влучно означив Драгоманов. Він нагадував професора із засушеними мізками. Так? Тобто того професора, який вважав, що найважливіша зброя – це винятково інтелект. Раціо – понад усе. Тобто він не міг собі уявити, як слушно казав Шевченко, що розкриється домовина і з домовини вийде Україна. Як це? Тобто категорії душевні, категорії духовні, категорії високоідейні були для нього, вибачте, якимись релігійними штучками, яких він категорично не признавав і не визнавав. Крім того, він ще й звинувачував інший табір в тому, що цей інший табір, до прикладу націоналістичний, накидує йому свої погляди. Тоді, так як він накидував погляди свої, годі ще й знайти постать таку. Він, уявіть собі, свого часу навіть полонив Галичину. Полонив Галичину через те, що в його пастку його вчення, а саме громадівського соціалізму, найважливіше – це громада, ні, найважливіше – це ген, найважливіше – це твоя природа. Тут я буду опонувати йому до останньої краплі крові. Він знайшов своїх апологетів в Галичині. Тими апологетами були молоді хлопці, які називалися Павлик і Іван Франко. Вони реально потрапили в цю пастку і створили оцю радикальну партію, натхненником якої виступив Драгоманов. І навіть провели у Львові величезне віче на підтримку Драгоманова. Але в чому полягає різниця між Франком і Драгомановим? Що Франко еволюціонував, що Франко прийшов до правдивого джерела, і потім Франко сказав: слухайте, я на догоду вам, пане Драгоманов, і тобі, Павлик, не відступлюся від України. Я не зраджу Україну, тому що я вважаю, що Україна відбудеться тоді як держава, коли вона буде самостійною державою, а не у складі федерації, як про це говорив Драгоманов. Звісно, а свої погляди Драгоманов не змінив в кінці життя?
каже Іван Франко, що Драгоманов дуже помало дрейфував у бік українського сепаратизму. Ну, знаєте що? Ну, що таке сепаратизм в цей час? Це зараз ми знаємо, що таке сепаратизм, та всякі там Захарченки і весь той мотлах. Сепаратизм в ці часи – це самостійна українська держава. Боже борони було говорити про самостійну українську державу у сприйнятті Драгоманова. Він вважав, що українські культурні потреби можна буде задовольнити у складі Російської Федерації, зокрема, мовні потреби. І треба віддати йому належне, що він виступав на захист української мови. Треба віддати йому належне, що коли він опинився в Женеві, бо він став фактично вигнанцем, тому що з його федералістичними і соціалістичними ідеями він не міг жити в Російській імперії, так? Він опинився за кордоном, там він заснував своє видавництво, але це не своє видавництво. Та це йому київська громада стара дала вказівку. Ми зберемо гроші, ми поможемо, а ти маєш там видавати книжки, тому що ми тут не можемо, тому що є Валуївський указ, є Емський указ і так далі. Це, власне, там, в 1878 році, на Паризькому літературному конгресі, Драгоманов виступив із доповіддю «Українська література заборонена російським урядом», де, так, власне, він і засудив оцей Емський указ і виступив на захист української мови. Так, пані Наталю, це було, це безперечно позитивний факт, але коли читаєш літературу цього часу, то там обов'язково, знаєте, що підкреслюють? Ну, тепер смішно з цього, що підкреслюють. Підкреслюють, що от переклад німецькою мовою цього його виступу на захист української мови було вручено Карлу Марксові. Ой, великий ми цей, Карл Маркс це взяв до рук, розумієте? А те, що Драгоманов висунув теорію літератури для, повторимо, Костомарова, для хатнього вжитку, тобто, насправді, українська література, казав Драгоманов, має розвиватися двома шляхами. Один шлях, вона має бути повністю влита в російську літературу, а інший шлях, вона може бути і окремою літературою, розумієте? Тобто він продовжував оцю надзвичайно згубну теорію Костомарова «Література для хатнього вжитку». Не будемо дивуватися Костомарову. Костомаров напівукраїнець, напівросіянин. Тобто на генетичному рівні я можу Костомарова зрозуміти. А що з тобою, чоловіче, з Полтавщини робиться, коли ти пропонуєш, аби українці зі своєю системою образів, зі своєю системою світу вливалися у спільну Руське море. Іван Франко шалів від цього. Він категорично це заперечував і не сприймав. Тобто Франкові стало сили, як учневі свого вчителя, потім заперечити те згубне, що ніс його вчитель. І Франко це написав у своїй одноіменній праці. Зрештою, Франко поставив велику крапку на радикальній партії і створив іншу партію націонал-демократичного спрямування. Інша річ, що Франко був такий великий, пані Наталю, що він не міг вміститися ні в яку партію. Ні в націоналістичну, ні в націонал-демократичну, ні в радикальну. Ну, це людина-гігант. Тоді, коли Драгоманов був одержимий космополітично-соціалістичними ідеями, звісно, ніхто не заперечить його любові до України. Звісно, він володів колосальним інтелектом. Але знаєте, коли порівнюєш його суперечку із Борисом Грінченком у їхніх листах, Грінченкові листи називалися «Листи з України Надніпрянської», він друкував ці свої листи на Буковині, а цей назвав свої листи «На Україну Надніпрянську». Його роздратувало те, що Грінченко висловлює сепаратистські ідеї і що Грінченко критикує Котляревського, критикує Квітку Основ'яненка, критикує Куліша за те, що вони були роздвоєні мовно, за те, що вони служили паралельно з українською справою іншій справі. Звісно, що Драгоманов відчув докір у свій бік і пішли вибухові листи з боку Драгоманова на адресу Грінченка. Тобто, пані Наталю, це перший зудар двох протилежних ідеологій у нашій історії. Ідеології націоналізму і космополітизму, ідеології націоналізму і лібералізму. Тобто всі оці напрями в сучасній українській політиці, соціал-демократичному спрямування, радикального спрямування винятково в соціальній площині, мають собі за батька Драгоманова. Крім того, Драгоманов має ще один гріх перед українцями за його абсолютно бездумну статтю. Даруйте, прочитаю її назву, Шевченко, «Українофіли
і соціалізм. Ви знаєте, якщо цю статтю читав Бузина, то він мав з кого черпати матеріали. Бо в яких тільки гріхах не звинувачує Драгоманов Тараса Шевченка, виставляючи його неуком на противагу до представників, скажімо, російської літератури, і особливо він не сприймав того, як Шевченко інтерпретує образ Катерини ІІ, Петра І, бо для Драгоманова це були сильні володарі. Громада на цей матеріал Драгоманова зреагувала надзвичайно гостро, розуміючи, що ти плюєш в криницю, з якої ти п'єш як українець. І тут треба віддати належне Драгоманову, що за якийсь час він написав статтю вже іншу, в 93-му році, а ця у 1879-му, яка називалася «Шевченко в чужій хаті його імені». І знаєте, що ще його найбільше дратувало в Шевченкові? Що Шевченко сказав оцю фантастичну фразу «В своїй хаті своя правда». Як це в своїй хаті? Наша хата – то Європа! Розумієте? Ні, в своїй хаті своя правда і сила, і воля. Його дратувала внутрішня сила Шевченка, бо він внутрішньо не був таким сильним. Він був просто інтелектуальний. А що мені з твоїх механічних знань стародавньої історії? Він, коли вступає в суперечку з Грінченком і валить його історичними фактами, то ці історичні факти все одно мертві на тлі того духу, який демонструє Грінченко. Так от, що каже сам Драгоманов про себе? Можливо, це от те, за що зачепився Франко і казав, ну, він все ж таки еволюціонував. Отже, що казав Драгоманов? Я був, загнався думкою, що Шевченко вже пережитий фазіс. Зверніть увагу на форму фазіс. Ми кажемо фаза, так. Росіяни кажуть кризіс, фазіс, ну я не знаю, чи вони кажуть фазіс, але я був загнав з думкою, що Шевченко вже пережита фаза, що новий український рух піде далі по новій європейській дорозі, знов та нова європейська дорога, розумієте? Ну так якби нема правди в себе в хаті, хтось ліпше робить, ніж ти, я так ніколи не вважаю. А тепер бачу, що не тільки маса українофілів, але і українофільські писателі не тільки в Галичині, а і в Росії ще не догнали Шевченка на 10-20 років. Браво Драгоманову, тільки вибачте, ми не догнали Шевченка на 100 років, а не на 10, на 20. Ми що, усвідомили, чому ми 200-літній ювілей Шевченка отримали у час Майдану у 2014 році? Ми що, усвідомили, що це пророк, що він це все намалював у своїх текстах? Ну, складається таке враження, що раціо Драгоманова не могло змиритися з містикою Шевченка. Він оцінював раціо Куліша, він сприймав це. Він оцінював раціо Котляревського, він оцінював навіть раціо Грінченка, але тільки не Шевченка. Ну, до речі, він критикував ідеї Кирила Мефодіївського братства, зокрема, його цитата, «тягло людей, яке тягло людей не наперед, а назад від європейських думок», знову ж таки, да? Ну, ви знаєте, оце вигадали собі Мамону, що, мовляв, Європа – це краще, ніж, скажімо, те, що можеш ти спродукувати. Зараз це чергова пудра, яка сипеться в обличчя народові, хоча на це немає жодних аргументів, бо всі європейські держави, чомусь Драгоманов про це не говорить, стали сильними тільки тому, що вони виростали свого національного кореня. Ну, скажіть, будь ласка, чи англієць би переймався тим, що його робітник має низьку зарплату, якщо би цей англійський робітник не говорив англійською мовою? Як врятована була свого часу Англія? Та англійський селянин вперто не хотів говорити французькою мовою. Тоді, коли усі верстви Англії в 13 столітті говорили по-французькому. І селяни врятували англійців від онорманення. І тому прийшов світ Чосер, який написав свої кентерберійські оповідання. І як легко було потім Шекспіру, бо перед тим був Чосер, розумієте? Тобто Драгоманов, як історик, мав би дуже добре це усвідомлювати, що Європа стала сильною за рахунок того, що вона спершу відбулася як конгломерат національних держав. Чомусь наприкінці 19 століття він цього не хоче бачити. Він бачить тільки соціальну проблематику і економічну проблематику, і в цю яму тягне Україну, яка обов'язково має бути в упрязі, що називається Російська імперія, тому що він не бачить окремого розвитку України. Звісно, що частина українського суспільства категорично цього не приймала. Звісно, що Галичина, яка хоч і була
в полоні радикальних поглядів, соціал-демократичних, дуже швидко вийшла з цієї пастки. І тому галичани базували свої принципи на так званій народовській партії, яку критикував Драгоманов несамовито. Тому що хто такі народовці? Народовці – це українською мовою націоналісти. Це калька із польської мови народовці, ті, які сповідують свої питомі цінності. Слухайте, пані Наталі, я перепрошую, але він навіть закликав Драгоманов, на відміну від Грінченка, уподібнити український правопис до російського. Тобто, щоб українці писали так, аби росіянам легко було сприймати те, що написав українець. Тобто, який я роблю висновок? Оце називається горе з розуму. Оце наслідок колонізованого розуму інтелектуала. Що мені з твого розуму, якщо у ньому немає реального просвітлення? Тобто, це розум, який працював на абсолютно на чужу силу. Можливо, тому так раптово він і відійшов від розриву аорти. Але перед тим він сказав дуже такі ніжні і трепетні слова, ну, в яких нарешті ми впізнали українця, а не європейця-космополіта через дефіс. Отже, він тут пише, що він дуже стужився за «невже-невже помру, не побачивши українського неба, журливих верб над водою, не почую, як увечері озивається той чи інший куток села». Ха, щось він тут не страждає за Женевою, правда? За Парижем, за Дрезденом. А приходить до людини природа. І каже він це тим словом «мука». Яка страшна мука. Попри те, Драгоманов мав шалену популярність в Болгарії. Болгари, які на ту пору щойно звільнились. У Софійському університеті викладав історію. Так, болгари запросили його народити чи створити їхню вищу школу. І він в цій вищій школі читав курс історії, треба віддати належне Драгоманову, тут тиснемо йому за це руку, що він лише перший рік читав російською мовою, а потім почав читати болгарською мовою. Як це? Ти приїхав до великого народу, який скинув понад 600-літнє панування над собою Османської імперії. Чого ти говориш з ними? Мовою іншої імперії. За це його дуже любили. А чому врешті він приїхав до Болгарії? Власне, він тікав з України за свої такі ідеї? Він опинився за кордоном через ідею федералізму з Росією. Бо яка може бути федерація у складі Російської імперії України, коли України взагалі не існує, Україна злилася з Російською імперією? А тут знаходиться чоловік, який говорить про якісь федералістичні засади. От він опинився вигнанцем. Російський уряд вимагав від різних держав, де жив Драгоманов, видати його. Ніхто його не видав. Так? Але, як каже сам Драгоманов, ніхто мені в Європі не запропонував гідної роботи. Бо кому ти там потрібен? Ти маєш свою хату, йди до своєї хати та й працюй. Так? Кому ти там потрібен? Так само, як зараз. І ось болгари запросили. Знаючи його як потужного історика. Він поїхав викладати до Болгарії, і там студенти залишили такі цікаві спогади про нього. Мало який генерал користувався такою увагою своїх солдатів, якою користувався Драгоманов серед своїх студентів. Тобто це людина, яка володіла колосальною інформацією, але, вибачте, ця інформація була замішана на тій ідеології, яку українці не прийняли. Але, пані Наталю, насправді на цій ідеології Драгоманівщині була замішана уся наша революція 17-21 року. Бо і Грушевський, і Винниченко були послідовниками Драгоманова. До чого це призвело, ми це знаємо. До повного краху. І насправді Україна повернулася до націєцентричної ідеології вже в 30-40-х роках на Галичині. Так? Ну і почала будувати національну українську державу в 91-му році, а тепер знову зійшла на манівці з лібералізмом і космополітизмом. Тобто Україна сьогодні повернулася до згубної Драгоманівщини. І Франко бив дзвони, попереджаючи, що це не дасть плоду ніякого, тому що це все замішано на чужинстві. Ну, по суті, він був потужним істориком. Тобто, і в цьому була його заслуга найбільша. Так, він був потужним істориком, особливо потужним істориком доби середньовіччя. І він вмів з допомогою історичних фактів обстоювати свою позицію. Але знаєте, що про нього сказав його один із найпотужніших опонентів?
Один із найпотужніших його опонентів – це Дмитро Донцов. Коли прихильникам Драгоманова починаєш цитувати Донцова, з них роги і копита відразу вилазять. Настільки Донцов розбиває Драгоманівщину. Отже, що він каже про цього чоловіка? Попри надпотужний інтелект, він заплутався у нетрях інтернаціонального націоналізму, войовничого пацифізму, анархічної державності, вільнодумної релігійності, соціалістичного гречкосійства і федеративної самостійності. Що означають всі ці словосполуки? Це суцільні оксюморони. Це суцільні невідповідні поняття, бо як може бути анархічна держава, так? Якщо держава – це не вже анархія. Як може бути, наприклад, войовничий пацифіст? Так, Драгоманов виступав проти революцій. Він казав, що жодні революції не дадуть ніякого результату, що розвиток людства – це поступ. І подивіться, яка омана неймовірна. До речі, оця ідея поступу, да? Так. Належала фальшива ідея поступу Драгоманова. Фальшива ідея поступу, тобто він вважав, що людство йде поступовим шляхом. Але ж ми бачимо, що людство насправді деградує катастрофічно душею своєю. І людство розвивається циклічним способом, і це довів великий Шпенглер у своїй праці «Сутінки Європи». Драгоманов вважав, що все, що нове, це є прогресивне. Тобто, розумієте, все, що модне, то є прогресивне. Іван Франко, аналізуючи оцю еволюційність Драгоманова, залишив для нас, людей третього тисячоліття, фантастичні спостереження, дозволю їх процитувати. Він називав себе практичним політиком-еволюціоністом. Ніяких революцій. Хоч я в його працях знайшла «бей, ріж, товче і знищуй» задля своїх ідей. Розумієте? Хіба це не революція? Хіба це не революція? То не цілісна, суперечлива людина була. Всяка революція головно має політичний характер, міняє політичні форми панування. Але, оце дуже важливо, але немає сили, всяка революція, оце ми пережили недавно революцію, але немає сили сотворити новий лад суспільного життя, бо сей мусить, це каже Іван Франко, бо сей мусить органічно і звільно виростати з попередніх, як дерево, з ґрунту. Не революція, а еволюція. Це був девіз Драгоманова. А властиво революція, як явище хвилеве і місцеве, це тільки одна з форм загальної еволюції. В 906 році казав великий учень про свого великого вчителя, чи казали політичного батька. Ну, до речі, Драгоманову також належить ще ідея відокремлення церкви від держави, і представникам Кирило-Мефодіївського братства він закидав те, що співпраця з духовенством – злочин проти драгоманівської новоєвропейської культури. Ну, от, пані Наталю, звідси його трагедія. Без Бога ні до порога. Без ідеалістичного сприйняття світу через Божу дорогу, будь-яке твоє вчення буде механічне, воно не буде працювати. Тому вчення Драгоманова не дало жодного плоду, воно призводить тільки до розбраду. І досі? І досі. Призводить до страшного розбрату. Але це був типовий соціаліст-космополіт-матеріаліст. А що таке концепт Бога? Це ідеалістична філософія. Він не сприймав ідеалістичну філософію. Звичайно, він давав дуже гарні оцінки реформації в Європі, дуже гарні оцінки протестантського руху. Він звертав увагу на те, наскільки протестантський рух демократизував суспільство і демократизував мову. Але, пані Наталю, це все робилося з допомогою холодного скальпеля, який не давав тепла. Тобто, коли ти читаєш працю Драгоманова, не віє з тих праць певністю, нема там Божого начала. Звідси трагедія. Ну, а культ Драгоманова досі переважає у сфері науки? Ну, я би так не сказала. У певних середовищах, напевно, так. У середовищах позитивістських, у середовищах соціалістичних і у середовищах матеріалістичних, але не в інших середовищах. Тобто ми бачимо, що ці ідеї, які сповідував цей чоловік наприкінці 19 століття, призвели до кривавої революції 1917 року. Зрештою, його соціалізм, його колективізм призвів до 10 мільйонів замордованих голодом. Розумієте? Уся українська філософія, вона завжди була індивідуалістська, а тут раптом проповідь громади, так? І громада понад усе, не громада понад усе, а природа кожної нації понад усе. Ну, це ось така була постать, яка в родині перебувала у найглибшому світоглядовому конфлікті із рідною сестрою Оленою Пчілкою. Щодо Лесі Українки, це окрема тема досліджень, які стосунки мала Леся зі своїм дядьком. Вона очолювала першу соціал-демократичну групу в Україні не без дядькового впливу. Ну, вона
написала про нього, що пригнічений стан духу значною мірою збільшується від усвідомлення печального стану справ в Україні. Так вона писала наприкінці життя свого дядька. Так, ну от дивіться, пані Наталю, у чому полягала його печаль і його поразка. У 1871 році, якраз у рік народження Лесі Українки, Василя Стефаника, Паризької комуни і так далі, він написав віршик, який назвався «Пісня київського слов'янина». Ну що це за назва? Не «Пісня київського українця», а «Пісня київського слов'янина». Ви десь би таке бачили, що пісня, наприклад, римського романця, чи пісня німецького германця. Ну, завал. Отже, «Пісня київського слов'янина». І що він там каже? «Гей, українець, просить немного волі для люду і мови, но не лишає він до всій Руси і к всім слов'янам любови». Так погано, що просить немного. Той, який хоче досягнути багато, буде вимагати надбагато. Виявляється, Драгоманов, це ж молодий хлопець, йому скільки ж тоді років? Якщо він народився в 41-му, йому 30 років, і він просить в Російської імперії немного. З чим же ж ти збираєшся йти, хлопче, тим життям, коли треба рвати від них усе, що можливо? Оця поразка була закодована ще у цьому віршикові, а далі він взагалі, пані Наталі, він їх називає «русин московський, один із всіх братів, велике зложив государство». Царство темені, а не государство. Неси ж ти свою силу, де треба, на поміч, на захист усьому слов'янству. Яка поміч від них? Ми це вже бачимо. Тобто це поразка великого розуму. Але разом з тим він невтомно нагадував своїм землякам, коли в теперішню глупу ніч українство не буде себе нічим заявляти ясним і голосним, то ніхто не піде за ним, коли настане ранок. Ранок настане тоді, коли дуже голосно будемо будити один одного. Дякую за розмову. Ірина Фаріон була гостею нашої студії. Це була програма.